Місце знаходження Віктора Медведчука встановлене, принаймні сьогодні з 16 до 19.30, бо він сам прийшов до офісу генпрокурора, але не по підозру, а зі скаргою. Мовляв, правоохоронці обшуковували його будинок і офіс незаконно. Ще й поки його не було в Києві. Де його бізнес-партнер і ще один фігурант справи про державну зраду, досі достеменно невідомо. Як вручили кому Путіна підозру у будівлі офісу генпрокурора? Що буде з підозрою Тарасу Козаку? І чи опиняться врешті двоє нардепів на лаві підсудних за державну зраду? Марія Писаренко збирала думки, оцінки і реакції. Медведчук – фашистський диявол! Росія – агресор! Путін здохне! ОПЗЖ уйдет в могилу! Під крики журналіста Богдана Кутєпова і під десятками камер біля офісу генпрокурора збираються народні депутати від ОПО-платформи «За життя». Чекають на голову політради. Медведчук от під'їжджає. За добу після обшуків у нього вдома Віктор Медведчук оголосив, прийде до прокуратури сам. А от де його бізнес-партнер і нардеп, якому напередодні теж оголосили підозру, однопартійці не знають. Я не мама Тараса Козака, і я за ним не наблюдаю, і не жена його точно. Віктора Медведчука і Тараса Козака підозрюють за двома статтями: державна зрада і порушення правил і звичаїв ведення війни. Та от сам фігурант із цим не згоден. Пішов у супроводі адвокатів скаржитися на нібито незаконні дії правоохоронців. Я готов захищатися, так як не чувствую ні в чому своєї вини. Все, що робиться, це результат політичних репресій. Давлення на мене, як на главу політсовєта партії. За 3 години нардеп із групою підтримки вийшов. Переконує, підозру до кінця не вивчив, бо у справі 5 томів. Тікати нікуди не збирається, а напередодні просто був за Києвом. Слідчі Служби безпеки приїжджали ось сюди, до будинку у Києві на вулиці Монтажників. Тут Віктор Медведчук живе із дружиною Оксаною Марченко, поки їхні основний маєток у Пущі Водиці ремонтують. Зараз тут спокійно і лише чатують охоронці нардепа. Кого представляєте? Сосід. Сосід? Да, випадок. Моє місце зайняли парковочне, от я спрашую, інтересуюся. Вірю. Голова Служби безпеки та генпрокурорка заявили, Медведчук і Козак причетні до 3 епізодів злочинів. Так, за версією слідчих, кум Путіна змінив реєстрацію своєї компанії на російську, аби незаконно добувати нафту з родовища Глибока на шельфі Чорного моря в окупованому Росією Криму. А ще й просив російську владу змінити межі полігону біля Керчі, бо той видобутку заважав. І це завдало збитків економіці України. На незаконно захоплені території міститься запасів ресурсів на суму майже 2 трильйони гривень. А ще зливали дані про таємні позиції Збройних сил спецслужбам Федерації і вербували українських заробітчан у Росії. Ми розуміємо, що ці сили насправді, що ці двоє персоналів, вони точно є антиукраїнськими. Да. Але проблема з Медведчуком полягає в тому, щоб це було доведено бездоганно з юридичної точки зору. Недоторканність скасували з 1 січня 2020 року. Перешкод для слідства тепер немає. Нардепів можуть вільно арештовувати. І Верховну Раду про просити дозволу на розслідування щодо нардепів правоохоронці не повинні. Тим часом колеги з інших фракцій розслідування в межах закону підтримують. Політизація, напевно, була б недоречна, що це робота правоохоронних органів. Ми бачимо, що вони свою роботу виконують, принаймні поки що добре. Голос вітає те, що правоохоронна система України на кінець-то почала притягати до відповідальності осіб, які вчинили тяжкі злочини проти інтересів національної безпеки. Підтримуємо цю боротьбу з п'ятою колоною Кремля. Прикро тільки єдине, що це відбулося через 3 місяці після рішення РНБО. Але у лютому на Медведчука і Козака Рада нацбезпеки та оборони наклала санкції за фінансування тероризму і заблокувала канали їхньої медіагрупи 112 ZIK і NewsOne. У соцмережах рахують, відтоді минуло 80 днів. Достатньо, аби підготуватися до підозри. Та от вона юридично жодним чином не пов'язана зі звинуваченням, за яке на нардепів тоді наклали обмеження. Юридично це 2 незалежних процеси. Тобто окремо існує санкційний механізм, який водить РНБО, і окремо йде розслідування СБУ та Генеральної прокуратури. Підозри – це добре, але ці справи тягнуться роками і, власне, не переходять на наступну стадію. У ЗМІ з посиланням на джерела в правоохоронних органах пишуть, підозра Медведчуку і Козаку була готова ще 9 травня, хоча тоді її не вручили. Схоже, про такі плани могли знати і самі нардепи, бо в неділю Медведчук з однопартійцями спокійно роз'їжджав центром Києва в американському Вілісі у колонії безсмертного полку.
підозру можна і в вихідний день. І вручити підозру можна на вулиці. Ще рік тому у Раді журналісти 5-го зафіксували дружні рукостискання голови СБУ з кумом Путіна. Тепер же Медведчук уже офіційно підозрюваний у найтяжчому злочині – державній зраді. Політолог вважає, спершу санкціями, а тепер і провадженнями. Владна команда Зеленського намагається зменшити вплив ОПО-платформи. Є великі питання, звідки у них гроші на фінансування партії. Дуже буде гучна історія. Що це безумовно послабляє і фінансову базу ОПЗЖ, то вони зберігають можливості для гри. Тим не менше, я думаю, знову ж таки, якщо врахувати загальну ситуацію. Формально Медведчук підозру отримав, а от Тарас Козак нібито і досі в Росії. Якщо ж Служба безпеки його знайти не зможе, Козака можуть оголосити в розшук. Але слідству це не завадить. Верховна Рада перед травневими канікулами спростила процедуру заочного засудження тих, хто переховується в Росії. Марія Писаренко, Ганна Рибалка, Олександр Хіміч, 5-й канал.